Українська розвідка не впевнена у смерті ватажка вагнерівців. Про це розповів представник ГУР Міноборони України Андрій Юсов в інтерв'ю українському ЗМІ. У розвідці на 100% можуть підтвердити смерть соратників Пригожина, Уткіна та ще кількох пасажирів потрощеного літака. Чого з такою ж впевненістю не можуть сказати про самого покровителя військової кампанії. Нагадаємо, 23 серпня мережею розлетілося відео з авіатрощею, у якій начебто загинув Пригожин. А чи вірять його смерть дніпряни? Запитаємо. Мабуть, ні, бо подібні люди, мабуть, подібні медійні люди, вони просто так не йдуть, вони здебільшого інсценують те, що з ними відбувається, або те, що намагаються показати, що відбувається з ними, а самі спокійно відпочивають. Ні, не вірю. Время покаже. Ні, звісно. Чому? Потому что это слишком крупная игра для того, чтобы такого игрока просто, чтобы он выбыл так просто. Не настолько простой человек, наверное, так. Не может быть его смерть такой легкой? Не может. Я вважаю те, что он, попередженный был, как минимум. Нет, наверное. Чему? Не знаю, сомнительно как-то. Не верю. Чему? Я видел в ТикТоке, как он сам едет в поезде в Африке и говорит это моим прихильникам, кто верит, что я умер. Но я думаю, что это постанова была, подстава. С какой метою? С политической, чтобы убрать его с арены этой всей военно-политической. Я изначально не верил, что он погиб. Верю. Почему? Просто его, наверное, убрали. Да. Почему? Время пришло, и так хочется, наверное. Больше хочется, наверное. Да. Скорее больше хочется. Я не думаю, що Пригожин якось впливає на те, що відбувається у нас. Тому я взагалі за нього не думала, але я в це не вірю. Є гарні пластичні хірурги, вони вирішують всі справи і все це. Для чого це було, ми це дізнаємось, я думаю, пізніше. Не знаю, я не розглядала це питання. Сподіваюсь, я дуже сподіваюся на це, правда. Може і живий, може ні. Хотілося б, щоб ні. Не знаю, скорее всего, может быть, фейк какой-то. У них так все подстроено, поэтому не факт, что он где-то не воскреснет, не оживет. Поэтому, скорее всего, нет. И нет, в любом случае, он уже политический труп.